Так, друзі, вітаю. Давно я не записував відоси на даний канал. Сьогодні в нас, значить, буде гайд по встановленню Hermes агента. Багато хто пише мені про OpenClove, Hermes і тому подібне. Я, можливо, буду, скоріш за все, переходити повністю на Hermes агент. Чому? Тому що він, на мою думку, він кращий, він сам навчається, у нього виходять набагато кращі оновлення. В плані того, що ти на OpenClaw поставив оновлення, і в тебе починає все лагати, що-то ламатися і тому подібне. З ним ж того немає. Тут все повністю нормально працює, значить вони що? Значить вони нормально перевіряють оновлення, які вони випускають. Тобто, що нам потрібно, щоб встановити даного агента? Значить, переходимо на цей сайт, я залишу в описі відео. Вам потрібен буде сервер, я вам залишу також в описі відео. Вам потрібен буде EPI ключ. Я користуюся кодексом. Від клауда я відійшов за його ліміти, насправді він дуже багато хаває їх. І вам потрібен буде Open Router. В принципі, я його використовую дуже часто, дуже великий набір моделей, і ви можете вибрати любу модель, яка вам потрібна. Також ви можете, відповідно, кожного агента всередині Hermes налаштувати під кожну модель. Наприклад, там прості задачі ви можете налаштувати такі задачі, щоб використовувалися такою моделлю, якісь серйозні задачі, щоб використовувалися такою моделлю, наприклад. Так? Значить, що нам потрібно саме найперше, це копіюємо нашу цю команду, вставляємо. Він повністю все сам встановить. Що немає на сервері, він також все довстановить, що вам потрібно. Також тут будуть показані API-ключі, токени ботів. Можете, в принципі, їх не старатися переписувати, хто це відео буде дивитись, тому що вони після відео вони вже будуть видалені. Давайте почекаємо, поки воно встановиться все. Значить, він нам тут пропонує, як будемо його налаштовувати. Ми вибираємо Quick Setup і вибираємо тут модель. В Nose порталі є дуже класні, до речі, підписки на це. Також залишу посилання. Дуже дешево, і Hermes дуже класно працює на ній. Ми будемо використовувати. Давайте тестово вам покажу, що от у нас другий Open Router є. Він хоче від нас APK. Заходимо в Open Router, також залишу посилання на ньому. Нам треба його створити. Наприклад, там пишемо тест Hermes. Create. Копіюємо і вставляємо сюди. І він нам показує, в принципі, що ми хочемо використовувати. Давайте, можливо, виберемо якусь саме таку дішманську модель, щоб, в принципі, вам показати. Також тут є, до речі, Minimax Free. Але враховуйте це, що його дуже багато людей використовує, і він вам буде прям дуже довго відповідати. Ми можемо, що нам можна тут таке обрати? Давайте Хейко візьмемо. Або ж можна взяти ще щось таке дешевше, в принципі, Kimi K2.6. Як бачите, вона дуже дешева. По стандарту тут стоїть Cloud Opus 4.6. Ну, він більш для складних задач. В подальшому я буду створювати відео, як створювати різних агентів і призначати їм кожну модель, на якій вони мають працювати. Давайте попробуємо, можна фрішну якусь модель. Давайте попробуємо, чи вона буде працювати, і ви будете знати одразу. Давайте Minimax 2.5 Free попробуємо. Setup No. Окей. Тут він нас питає, де ми хочемо налаштувати свого агента Hermes. Ми вибираємо один Telegram. Пропускаємо. Telegram bot токен. У нас вже він підготовлений. Вставляємо. Пускаємо. Тут він хоче нашу ID. Переходимо і вставляємо. Так. Install Gateway. Так. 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 Давайте з ним тут і поспілкуємось.
Зараз він загрузиться у нас. І ми можемо з ним попробувати поспілкуватися. Давай напишемо на українській. Привіт, як справи? Подивимося, що дана модель розуміє українську мову. Тобто, по суті, у нас вже Telegram повністю настроєний. Ми ще до того дійдемо. Фрічна модель може дуже довго відповідати, то я вам кажу, на Open Router закидуєте там до $5, вам його хватить на якусь там банальну просту модель на дуже довго. Давайте почекаємо, поки він нам відповість. Ну от, він нам відповів. В принципі, привіт, у мене сьогодні дякую за запит, готовий допомогти з будь-яким завданням чи кодом. Послідовно. Чим може бути корисним? Окей, напишемо, давайте ти хто. В принципі, наша моделька відповідає Harvest-агента і систем терміналі може виконувати різні завдання, писати, редагувати код, шукати інформацію, працювати з файлами, запускати команди, керувати проектами і багато іншого. Хто буде це відео дивитися, насправді агенти це дуже круто. Вони можуть виконувати повністю вашу роботу, щоденну роботу. Як визначити, що це ваша щоденна робота? Просто візьміть зошит, ручку і запишіть туди все, що ви виконуєте вручну. І потім напишіть сюди, наприклад, чи ти можеш це автоматизувати за мене. І все. І він вам в це відповість. По суті, у мене в більшості вся робота зараз повністю робиться як YouTube створення роликів повністю, створення контенту для Telegram, створення контенту для Facebook, Threads, Instagram, TikTok, повністю автоматично, повністю все створюють агенти. Я тільки погоджую, чи загружати, чи не загружати. Давайте перейдемо в Telegram. От, і тут йому давайте напишемо, що нам там була команда Nev, да? Ну, давай. О, він зразу відповідає, в принципі, у нас. Ну, добре, давай подивимось. Ти хто? Давай тут напишемо це. І от він нам відповів. Я це, в принципі, пройшло у нас від команди 3 хвилини. Ну, це безкоштовна модель, вона відповідала. І він тобі пише: Я Hermes, є асистент для виконання різних завдань, можу допомогти з програмуванням, пошуком інформації, роботою з файлами, автоматизацією, комунікацією, браузером. От. В принципі, тут можна реалізувати любі завдання, які вам тільки приходять в голову. Якщо ви щось не знаєте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, чат, задавайте питання. Якщо ви не хочете з тим розбиратися, пишете мені, хочу так-то, так-то, яка ціна. Договорюємось, і я вам це все зроблю сам. В принципі, я по відео закінчив. Всі посилання я для вас залишу в телеграм-каналі під відео. Всім гарного вечора.